Чинний президент США Джо Байден офіційно оголосив про наміри вдруге змагатися за президентську посаду на виборах 2024 року. На тлі наростання проблем із Китаєм, чи збільшується його шанси, і головне, що це буде означати для нас, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Єгор Брайлян, міжнародний оглядач. Вітаємо вас, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Ну, знаєте, ми живемо в такий час, що не подія, то історична подія по своєму факту, і висунення Джо Байдена – історична подія в кількох ракурсах. Вперше, це в такому поважному віці людина буде претендувати на посаду президента удруге і, можливо, буде змагатися із попереднім чинним президентом Сполучених Штатів. Там ще невідомо, ще як карта ляже. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Ну і от головне питання – а для нас як це? Добре чи погано? Безумовно, що висунення офіційне Джо Байдена на президентські вибори – це важлива подія. І від цієї події буде залежати подальша зовнішня політика Вашингтону і подальша підтримка України в російсько-українській війні. Хоча, безумовно, що рядових американців цікавлять суто економічні питання, ціни на товари, на продовольство, і не всі з 330 мільйонів громадян США цікавляться міжнародними темами. Щодо Китаю, це дійсно таке цікаве питання, бо, як я постійно повторюю під час своїх виступів, що США досі знаходяться на такому геополітичному шпагаті. З одного боку є Китай як основний геополітичний конкурент, да, загроза, а з іншого боку є Росія. І от яким чином США обирають пріоритети, ну поки що ми бачимо, що Росію вони стримували недостатньо, що зрештою Росія вторглася і зробила широкомасштабне вторгнення і почався прямий геноцид української нації. Ну, це стримування виглядало в малюванні ефемерних червоних ліній ще Бараком Обамою. Да, вони стосувалися, до речі, Сирії, про яку, я думаю, ми так само сьогодні поговоримо. І я думаю, що все буде залежати не так від самого Джозефа Байдена, молодшого, як від того, хто буде його зовнішньополітичними радниками, його міжнародною командою. Бо зараз ми бачимо, що з одного боку є Джейк Саліван, це радник президента США з питань національної безпеки, і є держсекретар США по нашому міністру прикордонних справ Ентоні Блінкен, і вони, в принципі, виступають з такою трошечки різною риторикою, хоча вони обидва підтримують Україну, але, зрештою, Блінкен, він більш таки послідовний, а Саліван відомий тим, що він виступав за, за мирення з Росією, і, в принципі, він був ініціатором ще Женевської зустрічі в червні 21-го року Байдена і Путіна. І це тоді був якраз такий період між обома такими загостреннями на кордоні та скупченням військ. Я думаю, що більшість буде залежати від команди Байдена. І так само буде залежати від команди Трампа чи іншого республіканського кандидата, той самий Десантіс, губернатор Флориди, який так само, в нього є всі шанси стати кандидатом від республіканської партії. І знову ж таки, я хотів би принагідно нагадати, що в обох партіях, і в демократичній, і в республіканській, є різні табори, і там є люди абсолютно різних поглядів. І це, в принципі, природно для американської політики, але безумовно, що є частина республіканців і частина демократів, будьмо чесними, які кажуть, навіщо так довго підтримувати Україну? Да? Тобто, можливо, ось дивіться, навіщо нам взагалі європейська безпека? Є ж Китай, є Тайвань. Є там, напівпровідники, є інші економічні моменти, які, можливо, більше мають турбувати США. Або, можливо, давайте ми будемо ізоляціоністською державою. Що відкрито виступає Дональд Трамп, що навіщо США
допомагати своїм союзникам по всьому світу, там витрачати гроші там на Японію, на Австралію, на європейських союзників по НАТО. Хай вони самі забезпечують свою оборону. Чому США мають включатися тут? Ну і тут цікаво ще і в тому, що класично ролі розподіляли між собою республіканська і демократична партія трошки по-іншому, так? В основному республіканці якраз були тими яструбами, які проводили більше різкішу політику, а демократи більше переймалися соціальними проблемами, ну по всьому світу, звісно, також теж. Але зараз бачимо, ці кордони розмиваються. Як ви зазначили, є і в тих, і в одній, і в другому таборі є представники, які мислять по-різному, тому склад сил дійсно буде вирішуватися вже безпосередньо на самих виборах. Стасе, але є нюанс, знаєш, як зараз можна казати, що так, це і склалося за часів холодної війни, але ми можемо пригадати, наприклад, демократа Біла Клінтона, який, ну, був причетним до бомбардування Белграду у березні 99-го року. Хоча Клінтон загалом відомий тим, що це глобалізація і регіональна інтеграція, підписання НАФТА і багато інших моментів, да, там відкриття ринків для Китаю, але знову ж таки бомбардування Белграду. Тобто тут все одно воно, і знову ж таки це дуже цікавий момент, яким чином змінюється позиція і демократичної, і республіканської партії на війну. Це вже є дослідження по війні в Афганістані, по війні в Іраку, і є вже певні кореляції щодо російсько-української війни, ну саме широкомасштабне вторгнення, що в принципі той період, коли надавалося така революційна допомога, наприклад, у травні-червні минулого року це були хаймарси від США, потім це були там інше важке озброєння, і тоді, в принципі, американські політики бачили цей результат цієї військової допомоги, да, звільнення там півночі України, звільнення Херсону, Харківщини, да, тобто, і від цього так само буде залежати від ситуації на фронті, так само буде залежати міжнародна допомога Україні. Це так само, ну, варто враховувати щодо аналізу громадської думки в США. Тут абсолютно все буде залежати від лінії фронту в Україні, навіть не стосовно України. Все вирішується нашими збройними силами на тепер, тому що від цього буде і залежати подальший геополітичний розклад. Так, безумовно, і ми бачимо, що це впливає і на, ну, на весь світ. На тих самих китайців, які починають просто вскриватися, бо по-іншому заяву посла у Франції китайському, який підважив розуміння кордонів країн бувшого Радянського Союзу, ну, по-іншому цього назвати неможливо. І навряд посол Китаю мав право висловлювати якусь свою окрему думку. В Китаї, мені здається, з цим всім дуже чітко. І він це робив як пробний шар, аби подивитися, яка ж буде реакція далі Заходу, але зробив тільки на гірше, бо картинку з миротворцем, китайським миротворцем, це підмило. Це дійсно дуже цікаве питання. Як історик, я хотів би сказати, що в Китаї Китай не мав своєї власної ліберальної традиції в 20 столітті. У них було падіння монархії, потім Китайська республіка, потім Китайська народна республіка, потім міграція Гоміндану, партія Гоміндану, китайсько-націоналістів на Тайвань. І тому в комуністичному Китаї, скажімо так, дипломатія Пекіну, вона передбачає використання російських ресурсів для домінування в світі. І тому я би зчитував цю заяву під час інтерв'ю французькому медіа так, що китайський посол у Франції, він так само підважив і суверенітет Росії. Бо не лише, ну, всіх колишніх радянських республік. Тому, потім уже видалили те відео з сайту МЗС КНР, і спікер МЗС КНР заявила, що Пекін поважає територіальну цілісність України. І для нас, критичним є, зрештою, призначити посла. Я хотів би нагадати, що в КНР немає посла України з лютого 2021 року. Попередній посол помер
Це надзвичайно довгий період, і не знаю, як ми можемо собі дозволити стільки часу не мати дипломатичного представника на рівні посла в настільки важливій країні. Неважливо, як зараз складається, але це країна важлива. Так, безумовно, і тут якби нам потрібно підходити більш прагматично, що я хотів би нагадати, що КНР є, ну, за даними там 2021 року, був найбільшим торговельним партнером України, тобто не Європейський Союз, не якась там західна держава, а саме КНР. Ну, ясно, що наша торгівля, наш експорт до КНР – це більше аграрна продукція, але зрештою. Без посла працювати в таких країнах, це стосується, до речі, не лише Китаю, але й Індії, наприклад, Бразилії. Да? Тобто, от ми хочемо вигнати Росію з Радбезу ООН, і тоді ми можемо прийти до Індії. Я недавно спілкувався з одним індійським політологом, я кажу, дивись. Ми говоримо як? Ми виганяємо Росію з Радбезу, і хай Індія може бути. Ми тільки за, бо населення Індії вже перевершило китайське населення. Країна володіє ядерною зброєю. Так. І Індія, ну, важливий економічний партнер, там, медицина, інші там, інші речі, ну, якби, без посла, тобто це стосується і африканських країн так само. Мені амбасадорка України в Південній Африці, Любова Бравіто, я дуже хотів би рекомендувати її включати в ваші ефіри, вона дуже крута дипломатка, і вона мені розповідала, що розумієш, Ігор, якщо немає посла в якійсь країні, все одно у них різне ставлення. Якщо це стосується Африки, ну так само, тим паче, буде стосуватися і таких країн, як Індія чи Китайська Народна Республіка. У нас залишається дуже мало часу, але мусимо ще обговорити дуже коротко ще одну подію. До Москви завітали посли трьох, не посли, а міністри закордонних справ трьох країн, і не простих країн, а Сирії, Ірану і Туреччини разом з ними. Що би це все означало? Говорити вони буцімби мали про антитерористичні загрози і Сирію, і так далі. Але насправді, про що ж там могло йтись? Я хотів би нагадати, що наприкінці минулого року відбулася зустріч міністрів оборони Туреччини та Сирії у Москві. І зараз основна суть полягає в тому, що Туреччина хоче поділити свої сфери впливу на півночі Сирії, де мешкають курди. Курди – це бездержавний народ, який мешкає в чотирьох країнах. Це Туреччина, Ірак, Іран, Сирія. І це той народ, незалежність якого турки не визнають. Так, так. І, відповідно, Москва – це є, по суті, єдине місце, де можуть обговорити ці моменти, тобто військово-політичний вплив Туреччини в Сирії, і так само замирення, по суті, Ірану і Туреччини. А я нагадаю, що, в принципі, іранські бойовики, вони постійно дестабілізують ситуацію на Близькому Сході, Хезболла, вони так само втручаються у війну в Ємені, да, на півдні Аравійського півострова. І тому, якби, з одного боку є Іран і Москва, ну, союзники, да, тобто дві диктатури, а з іншого боку є Туреччина і Сирія, які між собою, ну, ворогували досить довго. Да, в принципі, я хотів би нагадати, що свого часу там Туреччина збила там російський літак, да, який летів до Сирії, військовий. Це, в принципі, непогані такі спілкування Туреччини з Росією. І тому зараз ми бачимо, що Туреччина хоче посилення на Близькому Сході. І, в принципі, з одного боку, Китай виступав за нормалізацію відносин між Саудівською Аравією і Іраном. Да? В принципі, тому що, в принципі, ці дві країни, вони ворогують між собою в Ємені. А з іншого боку, є Сирія, де з 2011 року триває громадянська війна, де повстанці борються проти диктатора Башара Аль-Асада. І з 2015 року Росія прямо втрутилася в Сирію, знищила, зрівняла Алеппо і показала там повністю своє обличчя. Да, і на руках російських військових десятки тисяч смертей, але, в принципі, вже українські військові зробили цих російських військових гарними росіянами, да, в принципі, що кожен 200-й росіянин, він гарний.
Ну, цей момент перетворюється. Пане Ігоре, дуже дякуємо, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Проговорили широкий пул міжнародних подій, які мають безпосередній вплив на те, що відбувається в Україні. А нашим глядачам нагадаю, що говорили ми з Ігорем Бриляном, міжнародним оглядачем.